Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і напевно, знаєте, ми постійно говоримо про якісь зовнішні речі там. Як нам реагувати на то, на то, на то. Але мені здається, напевно, завжди варто розуміти, що ми зараз живемо в дуже стресовий час. Ну, а якщо ми говоримо про людей, які не на фронті, бо у них стрес постійний, це очевидно, це трошечки інша історія, це окрема тема велика. Але що стосується тих, хто знаходиться в умовному тилу, то, звичайно, за останні два місяці, ну, скажімо так, тиск набагато збільшився і через обстріли енергоінфраструктури, які призводять до відповідних проблем, так і просто тому, що постійно тепер обстрілюється величезна кількість тилових, нібито тилових міст. Коротше кажучи, питання про те, як цю всю, скажімо так, стресову ситуацію абсорбувати, і не на рівні там дурних порад, типу, ну, почитайте хорошу книжку, ну, трошки розслабтесь, включіть ліхтарик. Я оце слухаю і хочеться піти одразу повістись, чесно кажучи, від таких порад. Тому я сподіваюся, зараз ми отримаємо краще від політичного психолога Світлани Чунігіни. Добрий день, пані Світлана. Добрий день, Богдане. Добрий день, наші глядачі. Ну, я жартую, звісно, значить, повістись і так далі. Просто і говорити ми будемо далеко не тільки про це, але я, ну, враховуючи, що пані Світлана все-таки психолог, то я не можу про це не спитати. Тим більше пані Світлана зізналася сама, що вона в ліфті нещодавно застрягла. Так що, коротше кажучи, весь цей двіж Парижа навколо нас її стосується теж. До речі, як ви в ліфті? Нормально себе почували? Ні, було дуже дискомфортно, тому що не було зв'язку, але була повітряна тривога. І я розуміла, да, що ну, абсолютно такий вразливий стан, дуже неприємно. Дякую Богу, чи я не знаю кому, це тривало недовго. Сантехніку міщі, так. Сантехніку міщі, так. Я не знаю дійсно, кому це завдячую. Але ж, що це тривало недовго, але це дуже неприємне, да, відчуття. Це як це називається, цей досвід, як це психологія прикол, коли там, типу, людину кладуть в ванну, виключають повне світло, і вона там плаває. Як це називається досвід, Боже? Це ці психологічні досліди. Я пам'ятаю, Джон Леннон колись таку штуку проходив. Я теж не пригадаю, я розумію, про що ви кажете, але слово теж не пригадаю. Теж вилетіло з голови. Так це було воно, можна сказати? Ні, мені здається, це було далеко не воно. Ну, добре, якщо серйозно, то, ну, скажімо, мене, ну, тобто, я не хочу якісь банальності, звичайно, говорити там про стрес і так далі. Ну, якісь ваші поради, з вашої точки зору, як людям проходити, особливо ті, хто не особливо до цього був готовий, проходити от всі ці випробування, які зараз є, і особливо випробування дуже серйозними, м'яко кажучи, комунальними незручностями, назвемо це так. Ну, я боюся, що універсальних порад не може бути, ну, принаймні таких, які б вас задовольнили. Да, універсальні можуть бути тільки на рівні, там, почитайте хорошу книжку. І ліхтарики! Ліхтарики, да. Ну, дійсно, да. Тут ситуація дуже непроста. Більше того, вона є свого роду унікальна, тому що, ну, такого в світовій історії. Хоча оцей доклад, доповідь, да, хтось оприлюднив американського військового, да, про 94-го року ще. Так, ну, я не думаю, що вони застосовували ці заходи до країни, яка живе в полосі у північній півкулі, да, і взимку, да. От коли проводилася операція ударів по Сербії, ну, Югославії в 99-му році, то її початок був відкладений майже на місяць. Щоб не наражати цивільне населення на страждання. Це, підкреслюю, квітень-травень фактично в середземноморській країні, де температура нижче 15 взагалі не падала. Це так, на секундочку, коли там Росня вам раз буде розказувати, а от в Югославії, от що було в Югославії. Це так, для прикладу. Ну, навряд чи страждання людей під бомбардуваннями, вони якось знецінюються від того, да, стають легше? Ні. Але все ж таки те, через що ми проходимо, воно унікальне. Да? Дуже багато факторів, чинників поєднуються і зимовий період, і затяжна війна, яка вже триває там 9 місяців. І не... 9 років. Ну, 9 років, да, ну, про це. І загроза бомбардувань, і постійні ці комунальні негаразди. Тобто, ну, я знаю, може, універсальна порада – це просто знизити планку собі, да? Не очікувати від себе якихось, я не знаю, надмірних подвигів. Тобто, всім буде важко. Ну, якщо нам важко, це нормально в таких умовах, тому що, ну, зовсім перестати страждати через це не можна. Ну, нам доведеться страждати, ну, тому що ситуація така, да? Що ми знаходимося в дуже дискомфортних і дуже небезпечних умовах. То і планку очікують від себе і від оточуючих, ну, бажано знизити, щоб не
не ставити перед собою нереальні цілі, сказати, щоб нам ну немає такого засобу, щоб стало хорошо, добре, да? От в цих умовах, щоб стало добре, так такої поради не існує. Головне не бухати, бо що я бачу, у мене там сусід, який постійно заливає сливу. Так, а тепер це взагалі не розклад. А тепер щодо диференціації умов, в які ми перебуваємо. В принципі, кожен з нас має свою межу стійкості психологічну. Да? Хтось більш має сталу психіку і більш здорових, має більший рівень здоров'я, хтось нижчий рівень здоров'я. Да? І якщо ви відчуваєте, що якщо ви не дуже покладаєтесь на свою психологічну стійкість і розумієте, і відчуваєте, що вам вже потрібна допомога, що ви не вивозите, що ви не справляєтесь, то, звичайно, треба звертатися по психологічну допомогу, тому що саме лікування, в тому числі алкоголем, це дуже нехороша історія. Це не лікування, це самознищення. Так, ну воно ж видається, може видаватися як та самодопомога, що не є самодопомога. Ну це може каже такий, о, а що світ виключили, я дуже не замітив. Лікування. Ну, взагалі, дуже треба дуже ставитися до себе уважно, лагідно і поблажливо, тому що нам цей період треба пройти. Нам в цей період дорослим людям треба продовжувати виконувати свої обов'язки якось, якимось чином. Да? Ніхто від нас не знімав наші дорослі обов'язки працювати, там піклуватися про близьких і все інше. Тому і про себе треба теж піклуватися. Тобто треба уважніше доставитися до власних потреб, якщо вони не є шкідливими. Я би радив спорт, друзі, і в жодному разі його не кидати. Змушувати, якщо навіть не хочеться. Ну, особисто я не можу ходити в зал, тому що постійно ці перебої з електрикою, а вдома я не можу займатися, тому що не можу підключитися до інтернету. Це проблема. Спортом? Ну, я йогою, да, я дуже сумую. Для цього треба інтернет, я вибачаюсь. Мені потрібно бачити когось, цей інструктор. Ну, але в мене є 17-й поверх, то я собі якось спустився раз вниз, вже спортивно. В мене є, да, ну, це дійсно слушне зуваження, будь-яка можливість фізичних навантажень, здорових, це теж дуже помічне. Дуже важливо якось, я розумію, що в цих умовах це майже, ну, це дуже складно, але якось дотримуватися ритму відпочинку і навантажень, да? Тобто не спати там задовго, да? Це теж шкідливо, або там не наражати себе на депривацію сну, ну, якось з цим треба теж. Ну, ви ж бачите прекрасно, що зараз дуже багато в чому режим сну став дуже співвідносити з режимом електроенергії. Так, так. От скільки є, триває ця темна доба, стільки ти фактично можна проспати, але знову ж таки, по можливості, за можливістю, треба якось це регулювати вольовим зусиллям, да? Щоб більш-менш нормальний цей ритм зберігати. Ну, як-небудь, так, як це можливо. Ну, це просто, знаєте, складно, наприклад, там, о першій ночі, я просто багато разів споглядав цей момент, там раз так, світло вмикається, зразу ту-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Тобто зразу, що люди всі прокидаються. Так, це нормально, це називається адаптація, пристосування до тих незвичайних і надзвичайних умов, да, в яких ми опинилися. Ну, це теж нормально. Ну, тут треба відкалібрувати очікування, да? Чого ми можемо очікувати, на який рівень психологічного комфорту ми можемо розраховувати. Ну, зрозуміло, що не дуже високий, да? Але будь-який психологічний комфорт чи задоволення, яке ми вигриземо, виберемо від цих надзвичайних обставин, це вже маленька перемога. Депривація, от як це слово називається. Знаєте, яке ми не могли вам називати? Це депривація? Це депривація, да. Це ж вона і є. Сенсорна чи як там? Сенсорна депривація, да, це ж вона і є. О, бачите, ви згадали. Ну, для тієї ситуації ти приблизно можеш знати, скільки це триватиме, да? В ліфті це, ну, це цілковіта. Ну, я тому в ліфті не їжу, друзі, і вам раджу по можливості. Та я теж після вчорашнього як-то вже... Не хочеться. Не хочеться. Ну, хоча б коли планові відключення, коли аварійні. Так, так. А це було планове, тому річ. Це було планове. Кисло. Угу. Кисло, звісно. Ну, я ще, знаєте, що хотів вас спитати з приводу всієї цієї історії. Знаєте, ну, знову ж таки, я ж чітко бачу, що, звичайно, ця історія дуже бісить. І от мене цікаво, якісь дві такі тенденції бачу людей. З одного боку, люди, звісно, стають набагато більш дражливими. Тобто більш агресивними і так далі. А з іншого боку, ну і власне це ж є, думаю, цілі русні. Вони ж дуже хочуть, щоб ми атомізувалися як суспільство. Тобто, щоб ми один в одному, ну, типу, всі були настільки затуркані, що інша людина сприймалася як виклик, типу, і все. Це дуже хороший був будинок результат. З іншого боку, я бачу навпаки кучу прикладів, коли люди навпаки починають гуртуватися, спілкуватися, допомагати одному і так далі. От що ви про це думаєте? Наскільки ці речі боряться, хто з цих речей, цих тенденцій переможе і так далі?
дуже важко сказати, що переможе. Однак я можу сказати, що і та тенденція, вони є природніми. Тобто і бути дражливими, і мати бажання якось капсулюватися в своїх проблемах. Да, ми розуміємо, що всі потерпають, але ж суб'єктивно це видається, ніби ти саме потерпаєш. Так? Потерпаєш саме це твій будинок Лахавської. Всі включили, сидиш лох без світла. І дуже, з одного боку і легко приєднатися до всіх, да, і відчути цю солідарність з людьми, які розділяють з тобою спільну долю. А з іншого боку, є потяг до того, щоб ізолюватися от в цьому стражданні, да, в якому ніхто не може тобі розрадити і виплеснути накопичений там роздратування, чи злість, чи агресію на того, хто поруч. Да? І це, не можна робити якраз в першу чергу. Ну, цього не можна робити, але ж це відбувається. В цьому немає особисто не бачу в цьому особливої трагедії. Тобто ти на чоловіка чи дружину починаєш виливати гівно через те, що тобі погано живеться зараз через русню. Ну це дуже неконструктивно. Вам здається? Як так послуговуватися вашій термінології, то дійсно так, але ж в принципі енергію негативну в собі накопичувати це ж теж ненормально. І якщо, допустимо, в парі, чи в сім'ї, чи в колективі напрацювати якісь способи цього викидання, розрядки. Ну, це домовитися. Ну, це банально перепросити. От якщо ти там виплеснув на близьку людину своє роздратування, розумієш, що вона в цьому не винна, то просто потім перепросити. Для стосунків це не буде мати руйнівних наслідків. Можна придумати собі, знаєте, як накричав, пішов, спустився вниз на 17-й поверх з пішки і потім піднявся. А? Якщо дружина з цього буде задоволена, що вам теж погано. Дружина теж піде, якщо буде ото гавкати. А ну йди пішки тепер давай. А тут важливо, по-перше, бути свідомим того, що відбувається, да, що, ну, що такі речі будуть відбуватися все одно. Ну це природньо. Ми можемо лише намагатися зменшувати наслідки руйнування цього, так? Але зовсім себе курити за це або тримати все в собі, це теж не дуже добре. Тобто, по-перше, усвідомлювати, бути свідомою, чому це відбувається, що це природні, в принципі. І друге, напрацьовувати з собою, з близьким, якісь більш екологічні способи цього енергетичного обміну між людьми. Я от вас слухаю, знаєш, я, здається, знайшов просто універсальні ліки, універсальну пігулку від цих проблем. Знаєте, як воно називається? Генератор. Слушайте, він такий гучний, що мені здається, можна там трохи збожеволіти. Якщо в тебе постійно такий цей звук буде фоном життя, мені здається, це важко. Я жартую. Ну, в мене вон там в будинку кав'ярня, так я навпаки зараз насолоджуюсь від цього звуку. Так, це дуже. Тож ти розумієш, що люди працюють, я вже це люблю. Це я дуже затишне. Це круто. Да, затишне відчуття, що є. Що то робить? Взагалі, да, щось робить, десь є тепло, світло і зв'язок. Так що мене це абсолютно, чесно кажучи, не дратує, але я знаю, що, наприклад, у мене там живуть злобні бабки, луч параносу вам, якщо ви дивитесь це відео, ви знаєте, про кого я кажу. Я знаю, що вони пишуть постійно скарги на цю кав'ярню, що типу, от нам мешає, воно от це дерчить. Ну це їхній спосіб позбавлятися зайвого роздратування. Писати доноси, так? Так, ну це такий спосіб. Це так, радянська людина самовиражалася в тому, що писала доноси. Я правильно розумію вашу думку? Насчет радянської людини ні, але ж в даному випадку я думаю, що це... Так це якраз радянські люди, повірте, я бачив. Щоб ви собі уявляли, я заходжу в наш магазин, який питає, чого у вас нема? Вона каже, так там ці ж бабки вже написали, що якщо що, вони напишуть на нас скаргу. Я не жартую, друзі. Тобто ці тупі бабки не мають де купити хліба, молока і так далі. Ну вони пишуть, що їм дерчить. Ну тепер давайте повернемося до другої частини вашого запитання. А як бути з солідарністю, да, яка в принципі зустрічається нам на кожному кроці, і вона дійсно надзвичайна, дійсно спонтанна. Це спонтанний прояв там доброти і чемності, і щирості, і взаємопідтримки. Це теж є. І мені здається, це треба плекати. Да? Ну, якось чим бути вдячним людям, які до тебе так проявляють, і намагатися, якщо є ресурс, якщо є сили, чи змога, да, на чай залишити, ділитися з кимось, тому що це дуже важливо. В принципі, це найбільш зараз дефіцитний ресурс, оця солідарність. Вона дуже крихка,
але вона вкрай важлива. Вважаєте, це зараз брак солідарності? Не брак, це дефіцитний ресурс. Це те, що можна, це те, що потрібно нам в величезній кількості. Це те, що дуже є крихким, така крихка тканина. Оце відчуття солідарності, тому що дійсно є багато спокус от бути роздратованим, бути егоїстичним, бути там, я не знаю ще яким завгодно, але це без солідарності ми не зможемо пройти це випробування. До речі, от дуже важливе питання хотів вам задати. А скажіть, будь ласка, от власне це теж, напевно, що русню більш за все в нас тригерить. Це те, що за 9 місяців українці не просто ніяк не хочуть розгуртовуватись, навпаки. Чим більше ці тварі щось накидають, тим більше українці, так скажемо, стаються більш такими, знаєте, як шарик такий скатаний. От вся ця історія, яка зараз відбувається, особливо якщо будуть ще більш тяжкі наслідки, тобто там довготривалі блекаути, з там відключенням всього на світі і так далі. От це здатно якось вплинути суттєво. Ну, тобто, план же, це ж доктрина Дуе та сама, що, типу, ми будемо мочити цивільне населення, воно зневіриться, почне давити на фронт, і тоді, типу, все. Це, взагалі, має якийсь шанс на успіх? Як вам здається ця, взагалі, тактика? Ну, сказати, що це зовсім не має на нас жодного впливу, не можна, тому що це дійсно велике навантаження психологічне. Ну, випробування темрявою, воно важке випробування, так? Темрявою, а не просто, а й небезпекою, і всім цим, і з невизначеністю, ми не знаємо, коли це закінчиться і чим. Але ж, ну, ми ж не... Людина ж це не об'єкт впливу, не тільки об'єкт впливу, це і суб'єкт. Тобто наша частина відповідальності за те, що буде з нами відбуватися в таких обставинах, вона нікуди не зникає. Да? Ми як були відповідальні за свою свої прояви, свої реакції, ми так і залишаємося. Просто да, в нас це візьме більше сили, вимагатиме там бути стриманими, бути зібраними, бути солідарними, альтруїстичними, там стійкими і все таке інше. Але ж з нас ніхто цю відповідальність не знімає. Ми маємо бути такими. До 100%. Ну, просто мені здається, це вже просто, знаєте, якщо вже говорити мовою Путіна і от тих уродів, ну, вони ж по своїй суті такі мелкі гопники, причому, знаєте, найгірші гопники, не ті, які вже вопросики рішають там, а ті, яким, знаєте, чисто по вулиці прийти там до слабого, там до колупатися, ну, це от вони. То западло. Ну, западло такому говну здаватись. Ну, какого хрена? Ну, просто особливо от люди, які там в дитинство в 90-ті провели. Ну, виявляєте собі цій шпані здаватися? Какого чорта? Ну, це те, що додає сил, в тому числі, чинити опіру. В тому числі це. Ні, ну, для мене це просто от тупо западло. Це кому? От этим шниря? Це хто вообще? Це шнирі. Позорні шнирі, які все, що вони можуть, це воювати з жінками і дітьми. Причому, згадайте, це ж тварь про це і казала ще в 14-му році. Що ми будемо стояти за спинами, так? Мені цікаво, це ж бо він тоді правду сказав, да? Да, він постійно каже правду. Розумієте, парадокс в тому, що він постійно каже прямим текстом те, що у нього на думці. А всі не хочуть цього чути. А всі стабільно думали, що це якась ігра, чи фігура мови, чи щось таке. Він щось має на увазі. Ну, всі чомусь його інтерпретували так, як їм було зручно. Хоча він, в принципі, ніколи не приховував свої сутності жорстокої і безнелюдяної. То це наші проблеми, що ми не бачили цього. Не хотіла, скажімо так. Ні, ну я, наприклад, бачив, я цю ненавидів. Я коли перше побачив цю бледну моль, я все зрозумів ще, хоч і був в якому класі. Ну, в 10-му класі. Це була не дуже популярна і не мейнстрімна точка зору. Мейнстрім це було о, Путін, там такий лідер. Ага, лідер. Мені дуже цікаво, як от вас, як політичного психолога, попитати про різноманітних наших політичних діячів, як ви оцінюєте, що з ними відбувається, метаморфози, подачі, образи і так далі. Ну, давайте, напевно, розпочнемо з Володимира Зеленського. Що ви бачите, який він, що він? Тобто, ну, йому треба віддати належне, він достатньо непогано комунікує, у всякому разі, публічно з західними країнами. Звісно, до нього є велетенська кількість претензій, про які ми тут постійно говоримо, але зараз ми не про претензії, а про образ. От що ви можете сказати, що з ним зараз відбувається, якісь, може, зміни, метаморфози і так далі? Ну, це дуже дивне, складне питання, тому що до політичного психолога в часи, коли політики не існує. Ну, тобто політики немає. Вона, да, її зараз немає, ну це об'єктивно. Да? І оцінювати Зеленського як політика дуже важко, тому що, ну, він не зовсім політик. Да? Він, ну, да. Він фактично президент на війні, він комбатант, він, ну, він воює. Да? То, і до його дії доводиться підходити з цією міркою, да? Який він комунікатор з точки зору людини, яка там комунікує щодо війни. Да? Ну, непогано, мені здається, в цілому. Це його консультують, він сам уже навчився.
Я думаю, що і те. Ну, по-перше, і треба їм віддати належне. Ми це знали і відчували ще тоді, коли політика в нас була, що він, в принципі, чуйний до настроїв суспільства, розуміє це в цілому. Розуміє, хто його публіка, хто його аудиторія, як до неї звертатися, з чим взаємодіяти, як з нею взаємодіяти, до яких емоцій там чи емоційних гачків апелювати. Тобто в нього це виходило, хоча з помилками, іноді такими дуже грубими помилками, але все ж таки. Але ж, ну, сказати, щоб в нього зараз були якісь помилки, про які публічно може... майже ні. Да, ні. Ну, тобто він, в принципі, я думаю, що тут секрет в тому, що він дуже солідаризувався з суспільством. Ну, в принципі, він знаходиться з усіма нами в одному випробуванні. Тобто він знаходиться в нами в одному екзистенційному просторі і потерпає від всього того, що проходить через все те, що проходить, через що проходив кожен з нас, так? Через війну, через страх, через біль, через гнів, через ненависть, через надію. Ну, тобто все це, що через безсонню, про надмірні навантаження, фізичні, моральні, все це. Тобто все це, що може відчувати будь-яка людина в Україні, яка є об'єктом агресії, да, військової, неспровокованої, він теж через це проходить. Ну, він дуже змінився навіть фізично за 9 місяців, я вам скажу. Тобто, якщо порівняти Зеленського, вибачте, просто згадав, от буквально рік тому, 26 листопада, зовсім нещодавно була оця знаменита прес-конференція в Жральні, де він з моїм колегою Юрієм Бутусовим тоді зачепився. Uh-huh. Я просто, ну, абсолютно огидну поведінку Володимира Зеленського тоді, якому не було що відповісти. До речі, це питання обов'язково будуть задані після війни. Але зараз не про те. Uh-huh. І я просто передивився, яким він був тоді і як він виглядає зараз. Ну, це дві різні людини, якщо чесно. Абсолютно. Там сидить, знаєте, такої... Обіжений мальчик, який там, типа, просто там, типа, а ви що? От, а ну зараз він уже виглядає як дорослий, так нормально. Ні, ну видно, що людину дуже придавило. Тобто вік, знаєте, у нього. Я от про що подумала, Потане. Уявляєте, яке токсичне середовище. Нарешті ви це сказали. Наша політика, що випробування політикою, воно не таке важке, як випробування війною, що через війну Зеленському проходити легше, ну, об'єктивно. Думаєте? Да? Я думаю, так. Да. Серйозно? Морально, я думаю, так. Да. Йому проходити легше, ніж те, що він відчував, коли він проходив випробування політикою. Ну, мені здається, ну, принаймні для нього, для його структури особистості, чи я не знаю як. Но тут він більш впевнений, стоїть на більш тривкому ґрунті, більш впевнений почуваєтеся. Він відчуває свою моральну правоту. А, от що, да, ви правильно. Коли він був політиком, він постійно був об'єктом, який атакують, і він постійно... Йому не було, що відповісти. Так. Він постійно перебував в фокусі атаки і не відчував себе правим. Оце цікаво. Такий момент був, я зараз пригадаю, був такий момент, коли він спілкував, от вже зараз у війну, коли він спілкувався з яким студентом щодо Шкарлета. Це вже не на часі. Да. От там от він знов повернувся до того модус операнді, який був йому притаманний до війни. Але всі це відчули одразу. Так, да. Так. Ну, це був абсолютно такий момент дежавю, але, в принципі, здебільшого, да, він зараз спирається на дуже морально тривку позицію. Ну, що, ви знаєте, для Володимира Зеленського ця війна, це багато в чому стало момент повного переродження його політичної кар'єри і всього. Я, чесно, залишаюсь при думці, що якби не було повномасштабного вторгнення в цьому році, цілком можливо були б і парламентські, і президентські перевороти. Так, криза була б якась, скажімо за все. Все до цього йшло. Ну, а тепер, звісно, да, він тепер найвидатніший лідер сучасності. Я так не вважаю, ну, менше з тим. До речі, наскільки зберігається от у людей довіра до нього, от, ну, ти ж пам'ятаєш, да, що він не втік, він залишився. Ні, ну, це великий плюс. У мене є пояснення своє, чому, але це не має значення. Це зберігаєте? От воно діє, ця історія? Ну, як ми бачимо по соціологічних опитуваннях, ну, президент залишається лідером громадської довіри. Мені здається, да, йому довіряють навіть більше, ніж військовому командуванню і ЗСУ в цілому, то, ну, це... Ні, ЗСУ довіряють найбільше. Найбільше, так, ну, може, звісно, бути. Ну, в принципі, він лідер громади. Тобто, да, і довіра до нього безумовна, да. Незважаючи на будь-які обставини, незважаючи на важкі умови, через які ми проходимо всі, на нього це не...
До речі, як вам здається, це довіра саме до, ну, ти розумієте, як до, як до інституту президентства, тобто як до президента Зеленського, який не втік там в час війни, чи це от саме до Володимира Зеленського? Я думаю, те, широко відомий цей феномен, як вони кажуть англійською, це танці навколо флага, да? Ну, тобто консолідація нації навколо лідера чи символів державності в умовах надмірної загрози. Це по-перше, це нікуди не дівається, да, це частина того, що з нами відбувається. Ми інстинктивно консолідуємося навколо символів нашої державності, тому що це частина нашої ідентичності, це те, що дає нам силу чинити спротив. А друга частина цього – це особистість Зеленського. Річ у тім, що неважливо, які в нього були особисті причини залишатися, чи було там геройство, чи ні, це не важливо, а важливо те, що ми маємо цей зв'язок з ним зараз, да? От цей зв'язок спільної долі, спільного випробування, це важливо. Просто, що ми цей відзв'язок відчуваємо, і все. Ну, певно, що так, хоча я з вашого... І він, в принципі, свідомо чи ні, але ж він працює над тим, щоб цей зв'язок не перервався, щоб він був постійно актуальний, живий. Там. Ну, це правда. Угу. Хоча я, от, ну, я скажу тільки за себе, я не маю права говорити ні за кого іншого, крім себе. За себе скажу, що, звичайно, моя підтримка Зеленського – це підтримка, от, як ви сказали, об'єднання навколо прав. Угу. Тобто я завжди був, і я, ну, вибачте, я не страждаю на політичну амнезію. Я вважаю, що багато в чому, безумовно, винні ви не тільки Путін, ніхто інший, російський народ. Але я маю на увазі, що дуже багато аспектів цієї війни, так як вона почалася і так далі. Ну, тут є багато питань до Володимира Зеленського, з якими потім будемо після війни розбиратися. Ну, я можу так сказати. Лідер, конкретний лідер, да, конкретна особа, може до цього феномену єднання навколо прапора докласти зусилля, які зруйнують це, так, послаблять цю консолідацію, або навпаки посилять. Так я скажу, що Зеленський, скоріш, той, який посилює. Да, от і все. Ну, молодець. Тут, ні, ну, слава Богу. Тут, так, ну, це... В кінці та кінців, щось має бути якийсь позитив. Добре, ну, не можу вас не спитати про цю гить кремлівську, про пила. Тобто, ну, постійно ж там вишуковують, ну, там, я не про там двойніков. Ну, що можете сказати про поведінку цієї істоти? Чи є там якісь оптимістичні фарби для нас? Давайте так скажемо. І про образ, розвиток, і так далі. Ну, якщо джерелом оптимізму для нас було б там ознаки того, що він там хворіє, здається, хворіє, там, ну, скажімо, відчуває себе менш спроможним, чи менш готовим, чи менш сильним, агресивним, все таке інше, то ні. Ну, скоріш за все, для нього нічого не змінилося ані в сприйнятті самого себе, ані в сприйнятті України, ані в сприйнятті там світових гравців, які навколо цього. Він просто коригує свою стратегію відповідно до якихось умов, які він сприймає як об'єктивні, але ж він не коригує сутнісно ані себе, ані свою позицію, ані своє ставлення до України. А от невпевність, там, чи всі там що він постійно хапається там в крісло. Я маю, давайте трошки фізіогноміку пограємо. Ну, тут, розумієте, з фізіогномікою є складності. Ну, по-перше, я не дуже відчуваю це як науковий метод, але ж тут така ситуація. Ми не знаємо, що в нього зі станом здоров'я. Тобто всі ці прояви, вони можуть бути просто проявами фізичного дискомфорту і болі. Болю, да, наприклад. Він, якщо він сидить, тримається, значить йому боляче, да, грубо. Ну, мені здається, я так іноді сприймаю цю позу, навіть не позу, а цю мову тіла, як мову тіла людини, якій боляче. Ну, іноді це мені радує, так здається. Я хотілося б, щоб більше було. Ну, ми не знаємо, наскільки це там хвороба небезпечна, наскільки вона там в термінальній стадії, ми нічого цього не знаємо. Іноді, так, да, зараз йому важче відчувати свою зверхність, своє панування, абсолютне домінування над ситуацією. Раніше для нього він практично не зустрічав жодного опору своїй концепції реальності, так, або своїй волі змінити реальність так, як йому хочеться. Зараз він раз відразу, крок за кроком, відчуває спротив, у нього не виходить так, як він звик. І це дійсно його дестабілізує, він стає більш імпульсивним, менш стриманим, менш контролюючим себе і оточуючих, менш вальяжним, там, впевненим. Жалюгідно, впевненим, да. Він не дуже зараз часто відчуває себе
себе господарем становища, ситуації, як він до цього звик, як ми всі до цього звикли, так? Але ж сказати, що це якась критична ситуація, яка ось-ось призведе до падіння режиму, ну, ні. Навряд чи, да. То я не знаю, чи можна тут бути оптимістами. Ну, насправді, бути оптимістами можна тільки дивлячись на те, що роблять українське суспільство, українська армія. 100%. Все, да. Українська дипломатія, українські волонтери і все таке інше. Дипломатія є питаннячко. Зразу вам скажу, ну ладно. Ну, волонтери, да, так, питання. Ні, ну хай буде. Хтось там же ж є хороший. Ні, да безумовно. Я ж питання завжди, претензії завжди можна при бажанні. Ні, ну дипломатія ж колосальну роботу теж робить. 100%. І це ж тетюнювати, це тему, що ми не бачимо, не завжди бачимо, що ми не бачимо в заголовках там чи. Пані Злана, я ж теж багато знаю того, що я навіть не розказую. Я зараз постійно, от до речі, прямо як на прийомі психолога скажу, знаєте, яка у мене постійна проблема? Я постійно дуже велику кількість інформації, яку я знаю, я не розказую. Я кажу це, вибачте, друзі, вам відверто, тому що, як ми з Юрієм Ніколовим говорили, чи Шабуніним і так далі, бо є купа речей, про які ти розумієш, що ти зараз можеш розповісти, але це піде на шкоду країні. Угу. І ти не кажеш. І ти думаєш, от правильно я зробив, що я про це не сказав, чи неправильно? Це вічне питання, на яке, мені здається, немає відповіді однозначно. Ніхто не має такої інстанції, яка вам дасть дозвіл, да, і скаже, оце рішення правильне, це неправильно. Категоричний імператив. Да. Тільки він. Да. Но. До речі, хотів вас спитати, от черговий раз. Чи зберігається от те, про що раніше постійно писали, якась особиста ненависть Путіна до Зеленського? Вона є? От саме особисте, на особистому рівні. Бо раніше казали, що от він до нього якусь особисту неприязнь, безумовно, має. Я не знаю, ну там можна, звісно, апелювати до того, що і він, і там його різноманітні там шавки постійно казали, що, мовляв, Зеленський не тримає слово якесь. Ну там можна велику конспірологію з цього роздувати, що от там він там на Паризькому саміті щось пообіцяв, потім не зробив, не знаю. Але я маю на увазі, от ви щось таке бачите чи ні, як політичний психолог? Я б сказала, скоріше, якщо ця неприязнь є, то вона скоріше реактивного характеру. Тобто не вона була причиною того, так розумієте? Тобто це скоріше реакція на те, що їх очікування виявилися абсолютно Неспідставними з реальністю. Так, нерелевантні, да, абсолютно. Тобто нічого особистого в цій історії нема? Ні, ну зараз є вже, зараз вони вороги особисті. І я думаю, що, скоріше, Путін просто зневажав Зеленського, да, не сприймав його абсолютно як не те, що рівного собі, да, а взагалі як... Ну, як клоун. Ну, так, да. Тобто це не зовсім людина, да, я думаю, що з його точки зору. Не те, що рівно йому. Он да, у мене там на корпоративі танцював. Ну, щось, да, щось таке. А тепер він тут мені... Тепер, так, вони вороги такі більш, так сказати, пір-ту-пір, да, більш такого рядоположеного рівні в цьому, в тому, що вони у цій ворожбі. Да. Але ж я не думаю, що це було... причиною чи... Ну, я зрозумів. Да. Ще одна людина, про чий образ публічний і психологічний якісь моменти, які ви бачите, не можна згадати, це, звісно, наш головнокомандуючий Валерій Федорович Залужний. Що ви скажете про цю людину, про його образ, про його сприйняття, про його якісь речі, які от вам впали в очі? Ой, ну тут я, напевно, не дуже компетентна, тому що я... Я чисто з психологічної точки зору, як людину, як військового. Я маю на увазі образ. Ні, я от як саме людину, я його не дуже добре знаю. Публічний образ давайте тільки візьмемо. Я навіть із публічним образом, каюсь, не дуже добре знайомий. Він інтерв'ю майже не дає. Так отож, так. Можна тільки якимось непрямим ознакам, про те, що я чула там... Десь, де-інде, і про те, знову ж таки, не претендуючи на вичерпний аналіз. По-перше, мені здається, що, скажімо так, мені здається, йому вдається бути, уособлювати таку батьківську функцію щодо армії і суспільства, да, що на нього можна покластися і... Гетьман. Ну, це не гетьман, тому що гетьман з політичним, розумієте? Да, гетьман да. Це політична функція. А Залужний, це батько, да? Залужний не має політичну функцію, да? Оце, він військовий, так. Це саме от якась батьківська... Фігура. Да, батьківська метафорика, мені здається, таке. І він абсолютно органічний в цьому... І в цьому є коріння його особистих особистісних рис. Він, я так розумію, надійний,
передусім надійний і турботливий. Да? Тобто є такий баланс між силою, турботою, і це не дуже звичне для нас сполучення рис. Да? Звичайно, або сильний і жорстокий, або турботливий, але ж але слабкий. Слабкий, да? Тут і сила, і турбота, вони якось поєднуються. Ідеально заходить, да? Що тільки, да? Так, так, поєднуються. Особливо чи до аудиторії, да? Ну, я так думаю, я не знаю, це так дуже здалека. Принаймні, скажімо так, до мене скоріше доходять те, як люди, що люди в ньому бачать. Да? Я не знаю, наскільки це виправдано з точки зору його особистості, але люди зараз на нього проєктують саме цей образ. Це дуже цікаво. І він поки нічого не зробив, щоб цей образ зруйнувати. Та тільки підтримує, мені здається. Ну, дай Бог. Так, ну. І дуже мені імпонує, ну, з того, що я там читаю військову аналітику, я не знаю, якої якості ця військова аналітика, але я ж... Я, звісно, не Арестович? Да, упасі Боже. мені здається, що українські Збройні Сили воюють дуже творчо, да, креативно. Очі, да. І мені особисто це дуже імпонує. Я дуже люблю творчий підхід. Я розумію, що в армії творчість – це не те, що не та риса, яка автоматично з'являється. Да, це щось таке цінне, що привнесено, я так думаю, що командуванням. Да, це схильність до творчості. І до дисципліни також. Да, моє враження від контакту з військовими, які, до речі, вчорашні цивільні. Це те, як проявляється прихильність до дисципліни, яка вона не нав'язана, а внутрішня. Тобто люди самі приймають цей модус, да, бути дисциплінованим і чути те, що поважати, безумовно поважати командира, да, я не знаю, шанувати, скажімо так. От шана до командира – це те, що я перше відчуваю в контакті з військовими, ну, коли там я не дуже з ними багато взаємодію, але всі контакти, які там за моєю специфікою є, це те, що я відчуваю одразу, да, що як шанують командира. Люди, які не виховані в ієрархічних системах, а навпаки, прийшли з горизонтальних там мереж, але як вони вбудовуються психологічно, дуже природньо в цей процес. Це цікаво. І мені здається, що це теж йде від командування. Окей, образ Байдена. Теж не можу вас не спитати про лідера вільного людства, як то часто говорить. От з Байденом складніше, тому що він надто політик, розумієте? Там оці... Політична тварина. Да-да-да, там цієї політичної витонченості, те, що sophisticated, да, англійською мовою. Хороше слово, да? В українському немає адекватного перекладу. Ну, от... Софістикований. От хай буде так, да. Дуже він софістикований з точки зору політичної майстерності. І тому нічого він... зайвого там ніколи. Да, там немає дуже, людського вже. Дуже мало проявляється, ну, скажімо, людського в ньому є, але ж він дуже мало дає цьому проявитися. Може, років не так мало, мені здається. Ну, от, до речі, є такий момент незрозумілий, оці його епізоди провали, спав в пам'яті чи якісь... Може, вони спеціально це роблять? Я не я знаю. Я чесно кажу, я би був піарником, я би йому порадив це робити. Для мене це питання. Для мене це дві абсолютно різні людини. А дивіться, як це працює. Дурачки хапаються за якусь керівку, кажуть, да подивіться, старий дід, бідон, долбодятел. Потім долбодятел такий, раз, і все зробив. Такий, йо-моє, а як, він же ж бідон, тупой, ні. Блін, і це красиво працює, вам не здається така? Я думаю, скоріше, це два способи існування однієї тієї людини. Коли він існує як політик, він чіткий, вольовий, там, продуманий, стратегічний, там, і все таке інше. Коли цей режим якось вирубається, то проявляється оця несподівана така, я не знаю. Альцгеймер, я не знаю, як це пояснити. Я не знаю, чи це Альцгеймер, звісно. Щось там є, якісь слабкості, я думаю, що є. Але ж поки він залишається політиком, ну, іноді розумієте, цей костюм, який він носить, він може тримати його в тонусі, ну, виключно за рахунок майстерності, досвіду і розуміння того, що ти повинен. 50 років політиці. Повинен робити. 50 років. Він бачив.
Він бачив все. Все, да. Ця людина почала свою, причому кар'єру, одразу з сенаторства, ще коли генсеком був Брежнєв. І він був молодий Брежнєв ще. Він ще не був, вижніться, пожал. Тобто просто уявіть собі на секундочку. І хтось каже, та, тупой Байден. Серйозно? Тупой Байден? Знаєш, що, про що я думаю? Богдане, що він всього лише на 8 рочків старший за Путіна. Тобто, якщо ми вбачаємо в Байдені, ну, таку людину вже, да, на закаті, да, життєвого шляху, я б так то, не сказав. То Путін теж десь на цій траєкторії. Ну, тобто, я не знаю, чому вони висміюють Байдена, хоча, ну, 8 років – це абсолютно нічого. Ну, в такому віці, думаю, це, да, нічого, да. Мені здається, після 60 ти вже, в принципі, там не... Ну, це вам, напевно, здається, якщо б вам було ближче до 60, я думаю, що ви б ці... І ні, я маю на увазі психологічно. Ну, тобто, грубо кажучи, ну, та, після 60 та, людина вже сильно мінятися точно не буде. В Гасані, є в Гасані і консерватизм, і все таке, воно так інакше проявляється. Я маю на увазі, я навіть дуже чітко пам'ятаю, от якщо людині, умовно кажучи, 28 і 20, ну, це небо і земля. 30-38... Ну, теж різниця достатньо серйозна, але вже насправді чуть-чуть менше. 48 і 40? Ну, я би не сказав, що це вже супервелика різниця. Ну і що? Ну, вже 40 є. Тобто це вже приблизно. Ну, ти вже от доросла людина. Ну, що тобі 48, що тобі 40? Яка різниця? Якщо ти в нормальному фізичному стані, то, мені здається, в голові це вже не так сильно то відрізняється. Ну, і так, і ні. В цьому віці процеси деградації можуть запускатися дуже швидко. Ну, там, вікової, та, там, в якихось вікових змін. Вони можуть запускатися досить швидко і несподівано. І іноді між 71 роком може бути велика різниця, тому що, ну, це просто... вже фізична історія, звичайно. Да, це, ну, може бути просто швидко, але ж з точки зору траєкторії життєвого шляху 70-78, мені здається, ну, це дуже близькі позиції. От я, до речі, вас хотів спитати. Про це постійно, до речі, пише багато, ну, чого американська, всі про це пишуть. Що у нас якийсь такий цікавий виявився зараз момент, не знаю, через що, напевно, тому що різко зробила стрибок медицина за останні 30-40 років. Ну, я не хочу там казати влада геронтократів. Ну, от подивіться на більшість лідерів європейських. Байден 79, Сі Цзіньпін 70, здається, Пуйлу 70. Ну, окей, Європу ми не беремо. Хоча нещодавно була Ангела Меркель теж не першої свіжості. Я би сказав, ну, але ні, Ангела Меркель – це поганий приклад. Ну, тобто, маю на увазі оці от фігури, вони всі, ну, це дуже вже немолоді люди, які родом, ну, скажімо так, тобто, як так сталося? І чи це впливає на політику якимось чином, як вам здається? Просто, наскільки... я бачу два тренди насправді в політиці. З одного боку, це дійсно збільшення тривалості людського і політичного життя, да? Угу. Це дійсно так є. А з іншого боку, швидкість, легкість приходу в політику людей молодого віку, настільки молодого, що це... Аж страшно. Да, аж страшно. Річ у тім, що... Там до нашого часу молоді люди могли, там, відносно молоді, да, могли приходити до влади на хвилі якогось ексцесу, да, от якихось там потрясінь, революції, фашизації, там, кризи, все таке інше. Зараз вони в рутинному режимі можуть прийти до влади. І це, ну, політика водночас і старіша, і молодіша, так? І це, і те можливо. То просто я думаю, що політика стає більш інклюзивною, скоріш за все. І до неї вхожі тепер когорти, чи страти, чи групи, які раніше не могли входити. Да? Жінки, наприклад. Це просто, я думаю, що просто тренд на інклюзивність політики і, в принципі, інклюзивність соціальних практик. Ну, жінки в політиці – це прекрасно. Я вважаю, це дуже добре. І побільше би просто… Взагалі різноманіття в політиці, да, воно завжди. Тому що є баланс між інтересами різних поколінь, різних гендерів, різних там страт, етносів. Ну, я вважаю, от тут я єдине, що з вами не погоджуся. Я не розумію, чому гендер має бути питанням політики. О, це знову ж таки. Запросіть мене колись на феміністичну програму. О, пані Чумічина, я буду вам опанувати люто, щоб ви розуміли. Так, це ж буде цікаво. Я ж по своїм поглядам класичний республіканець, ну, щоб ви розуміли. Не типу Марджорі Тейлор Грін, а типу таких маккейністів. Ну, так, тобто... давайте схліснімось в одному ефірі. Єдине, що от з приводу абортів я їх не підтримую. Я вважаю, що аборти не можна забороняти. Звичайно, це право жінки, і ніхто не має права його забирати насправді. Це взагалі не тема для... Я просто вважаю, може, я не правий, але я вважаю, що просто тема будь-яких, от, ну, тема там гендер, секс, це просто не тема для політичної розмови, от і все. Це не має бути темою для політики. Тема сексуальної орієнтації, ніхто нікому не має лізти в труси, крапка, все. Ну, це моя особиста точка зору, от і все. Ніхто нікому не має вказувати, як він живе.
ну, напевно, це не дуже консервативно, але тим не менше. Ну, гендер — це не зовсім труси, але ж, в принципі, я розумію, про що ви кажете. Ну, тут я взагалі не розумію цих розмов. Давайте домовимось, колись до цього буде задоволений час. А ви феміністка, пані Чунікіна, да? О, чорт. Ну, я сподіваюся, ви правильна феміністка. Не оцей четвертої хвилі, а ще третьої хвилі, да? Важко сказати. Ну, скажімо так, я феміністка, але ж я не ненавиджу людей, які дотримуються. Вже тоді ок, нормально. Дотримуються. Я, ну, мені боляче там іноді стикатися тими чи іншими проявами, але ж ненависті, неприйняття там чи немає такого. Ну, я б, наприклад, особисто підтримав. Боже, як же прізвище цієї знаменитої англійської пані, яка була лідером оцього руху жінок за виборчі права, яку там і били, і сажали, Боже, як її... Це, що тут цієї першої хвилі, це... Да. Отаку б я підтримав на 100-400%. Там така жінка була, що ого. А коли ти дивишся на оцих от істот, які, наприклад, обливають там картини, там, я не знаю, доводять, типу, що чоловіки всі сволочі, тільки тому, що вони чоловіки, ти думаєш, серйозно, типу, для чого ви взагалі існуєте? От саме на такі гнилі, як ви, виростають потім Сі Цзіньпіни і Путіни. Як реакція на таких долбодятлів, розумієте? Трампи і Марджорі Тейлор Грін виростають от на таких от перегинах. Ну, це моя особиста точка зору. Не зовсім, але ж в цьому є паливо для... Хорошого срачу, так? Певне паливо, так. Дякую вам дуже, пані Світлана. Це була пані Світлана. На оптимістичній ноті. Ну, можна і так сказати, так. Да? Пані політичний психолог, дякую вам дуже за те, що ви знайшли час. Сподіваюсь, багато цікавого ви сьогодні почули. Побачимось, почуємось.